За минулий тиждень було зареєстровано 934 повідомлення з ознаками кримінальних правопорушень, із яких по 286 було вжито оперативні заходи та розкрито, що становить 30%. В першу чергу хочу подякувати жителям Львівщини за небайдужість щодо співпраці із правоохоронними органами в частині забезпечення безпеки, адже безпека – це є наше спільне завдання. І дякую громадським організаціям, які долучилися до спільних патрулювань у період проведення святкових заходів в місті Львові, а також і громадянам, які були до цього небайдужими. Завдяки цьому нам вдалося значно зменшити кількість правопорушень на території Львівщини. Щодо резонансних злочинів, які були розкриті правоохоронцями Львівської області. За минулий тиждень здійснювалися заходи згідно операції «Мігрант», і було викрито громадянина Колумбії, який займався вербуванням наших дівчат з Львівщини, обіцяючи їм переваги у працевлаштуванні за кордоном. Однак наші жителі Львівщини, жительки Львівщини, в основному це молоді дівчата, попадали в подальшому у сексуальне рабство. Даного громадянина затримано правоохоронцями і вирішується питання щодо притягнення його до кримінальної відповідальності. Також припинено діяльність одного із масажних салонів, у якому під виглядом надання масажів надавалися також сексуальні послуги. Було затримано громадян, причетних до організації діяльності даного закладу, а також одного із громадян Ізраїлю. Минулого тижня було затримано серійного грабіжника, який причетний до, вже встановлено більше як до 20 випадків скоєння пограбувань на території міста Львова. В основному грабіжником здійснювалися пограбування старших жінок віком 60-70 років, з яких він зривав фізичним нападом, здійснював фізичні напади та зривав з них ювелірні прикраси. Дану особу затримано, і я прошу, можливо, є інші громадяни, які не зверталися і є потерпілими у подібних злочинах. Минулому тижні було затримано двох громадянок Закарпаття, які в місті Львові скоювали крадіжки у громадян. Саме було скоєно крадіжку речей та грошей у громадянина, у іноземця. І дані особи були затримані, і також зараз вирішується питання щодо їх притягнення до відповідальності. На жаль, не обійшлося і минулого тижня у нас без дорожньо-транспортних пригод. У нас було скоєно 302 дорожньо-транспортні пригоди, у 42 в яких потерпіли люди. П'ятеро загинули. 64 учасники дорожнього руху було травмовано. Ще раз нагадую, що недотримання елементарних правил, прописних істин, які ми повинні дотримуватися, будучи учасниками дорожнього руху, призводять деколи до тяжких наслідків, а деколи і, на жаль, до трагедій. Тому будьте пильні на дорогах, будьте пильні на вулицях і бережіть один одного.